У Литві запустили аналог українського миротворця під красномовною назвою Ватнікас. Там за українським принципом розміщатимуть дані осіб, які представляють загрозу національним інтересам країни. У списку новоспеченого порталу вже фігурують 155 прізвищ. Литовських колег вже привітали миротворці і висловили готовність цитую поділитися багаторічним досвідом з виявлення російського і проросійського деструктивного елемента.